На Дніпропетровщині тепловики разом з виконавчою службою оголосили війну затятим неплатникам. Заборгованість за послуги стягують примусово. В один із таких рейдів разом з інспекторами вирушила і Олена Мандалюк. Пані Наталя просить не показувати її обличчя. Жінка не сплачувала за тепло 10 років. Тепер має борг у 10 тисяч гривень. Державні виконавці наразі будуть проводити виконавчі дії щодо встановлення вашого майнового стану, а саме щодо майна, яке знаходиться у вашій квартирі. Там навіть смотреть нічого, там жили люди, які пили і кололись. І от мені зараз дісталась квартира з довгами. На боржників комунальники подають до суду, далі виконавча служба примусово стягує борг, конфіскує майно неплатника. Озброївшись теками з борговими зобов'язаннями, співробітники виконавчої служби разом з тепловиками вирушають у рейд. Заборгованість за громадянкою, яка мешкає за цією адресою, складає 1214 гривень 49 копійок. Залишаємо виклик щодо прийому, щодо обов'язку з'явитися на прийом до державного виконавця. Працюють як слідчі, кажуть, якщо боржника не вдається застати вдома, опитують сусідів, чи мешкає хтось у квартирі, чи здають житло в оренду, коли востаннє бачили господаря квартири. Якщо неплатника спіймали, описують майно. Кількість майна, що підлягає арешту, залежить від суми боргу. Державний виконавець при проведенні виконавчих дій враховує вартість того майна, яке знаходиться у приміщенні, виходячи із ринкової вартості майна. Подальшому проводяться дії щодо встановлення вартості майна для подальшої реалізації. Розраховуватися за тепло в Кривому Розі люди не квапляться, кажуть у комунальному підприємстві «Кривий Ріж Тепломережа». За останні декілька років населення заборгувало десятки мільйонів гривень. Лише в Інгулецькому районі 7 мільйонів гривень. Наше підприємство неодноразово повідомляє письмово боржника за адресою знаходження боргу про те, що міститься заборгованість, і ми маємо намір подавати в суд для стягнення цієї заборгованості. Арештоване майно виставляють на продаж у системі СЕТАМ. Щоправда, у боржників є ще 10 днів, аби врятувати свою власність, щойно розрахуються з боргами. Олена Мадалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.